dentro. Ми на меті мали привернути увагу суспільства до державної символіки, а також показати, що в країні, яка в принципі воює, потрібно напевно більше цінувати це знамено. Також в заході взяло близько 30 учасників, але не усі вирішили взяти участь у веломаршруті. Тобто о 6 ранку на центральній площі містечка Підволочиськ було офіційне відкриття, де ми могли заспівати гімн України, розгорнути прапор, вшанувати прапор. Після того учасники одні поїхали у веломандрівку з містечка Збариш, інші пішли на інші святкування до Дня прапора.